Знайомтеся і Штаян – танцівники із Нідерландів. Їх рідні стилі – це контемп та хіп-хоп. Та нині вони у вишиванках та шароварах на українській сцені дають справжнього запального гопака. Ми зараз дуже сконцентровані. Коли світять ось такі вогні на сцені, починає грати музика, ми не хвилюємося, просто отримуємо задоволення. Це їхня стихія. Ян Койман та Іш Айхамо – справжні зірки Нідерландів. Хлопців об'єднав проект тамтешнього громадського телебачення «Танець навколо світу». Тож тепер вони подорожують від країни до країни, вивчаючи головний танок кожної. За плечима голландської знімальної групи «Південна Африка» і Таїланд. Україну, кажуть, теж оминути не могли через нашу національну гордість – гопак. Мені здається, в житті ми недостатньо посміхаємося і недостатньо пишаємося тим, ким ми є. Тож це і був головний урок для нас, коли ми навчалися вашому національному танцю – гопаку. Посміхатися людям навколо і бути гордим собою. Іш та Ян запевняють, в танці головне душа. Просто відточити рухи замало, тут потрібно відчувати серцем. Тож спочатку хлопці побували на хортиці, а ось навчитись гопаку вирішили саме в академічного ансамблю пісні й танцю «Козаки Поділля». Бо, виявляється, серед артистів балету є справжній нащадок запорожців. Був такий певний мовний бар'єр. Але до кінця наших занять нам вже перекладача вже не потрібно було. Ми вже танець подолав все. Звичайно, ну, важко було їм, тому що вони хоч професіонали, професійні артисти, але вони в своєму жанрі. На все про все 48 годин. Нідерландські гості розповідають, за умовами проекту мають опанувати усі рухи лише за 2 дні. Спочатку я думав, що це буде неможливо, але в нас був чудовий вчитель, який нас заспокоїв та запевнив, що все буде добре. І увесь колектив нас дуже підтримував. Вони усі чудові. Ми щасливі, що нас тут так гарно зустріли. Що тут ще додати? Наш успіх полягає в тому, що ми дуже сконцентровані на тому, що робимо. Ми відкриті і завжди вчимося. Мені постійно хочеться відкривати щось нове для себе. Я думаю, Іш в цьому погодиться зі мною. А ще ми завжди викладаємося на всі 100. Танцівники кажуть, дуже раді, що втрапили саме до України з її щирими жителями, смачною їжею та запальними танцями. Бо раніше нашу країну асоціювали хіба що з Шевченком і те футболістом. Тож кажуть, обов'язково повернуться сюди ще й разом із своїми дітьми, коли ті стануть дорослішими. Нині ж на їхньому шляху ще 3 країни. Щоправда, які саме Іш та Ян дізнається вже в аеропорту, коли дістануть квитки на літак. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.